з України. Новини на відкритому. І у студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 19-й день війни, і сьогодні ми відзначаємо День добровольця. Це особлива дата для кожного з нас, бо коли Україна опинилася у небезпеці, добровольцем став кожен. З власної волі робить те, що може. Захищає батьківщину. Рятує з-під завалів людей, передає ліки та харчі у заблоковані міста, приймає переселенців. Плете маскувальні сітки. Зараз на передовій вся Україна. І про головні події з передової – далі у випуску. На Дніпропетровщині вночі протягом кількох годин була загроза атаки з повітря. Втім, обійшлося без ворожих ударів. Нині всі об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки неушкоджені. Магазини, аптеки, комунальні підприємства працюють. Про це повідомив голова облради, заступник керівника Ради оборони області Микола Лукашук. Всі спроби ворога просунутися з боку Херсонщини блокуються. Зокрема, міський голова Апостолового Андрій Оса зазначив, ситуація у Криворізькому районі контрольована. ЗСУ та тероборона не дають ворогу можливості наблизитися до кордону Дніпропетровщини. На Нікопольщині теж спокійно, повідомив очільник Нікополя Євген Євтушенко. Хоча з того боку водосховища телефонують мешканцям та цікавляться, як можна дістатися міста, щоб придбати ліки та їжу. Мер порекомендував вислухати співрозмовника та спрямувати за російським кораблем. Транспорт Дніпра функціонує безперебійно. Працюють 83 автобусні маршрути та всі 35 маршрутів електротранспорту, повідомив директор департаменту транспорту Дніпровської міськради Ігор Маковцев. На лінії виїжджають до 400 автобусів, 5 поїздів метрополітену, 106 тролейбусів та 124 трамвайні вагони. Проте пасажиропотік знизився майже в п'ятеро. В умовах воєнного стану діє обмеження, пов'язане з комендантською годиною. Тому транспорт працює із 7 до 18. А на час тривоги рух зупиняється. Щодо метрополітену, то з початку війни в Україні він перетворився на сховище для Дніпря. Вночі рухомий склад метрополітену розміщується на кожній станції, тож дніпряни можуть використовувати його як тимчасове укриття. Було встановлено кілька генераторів резервних на випадок відключення основної електроенергії для створення на станциях аварійного освещения и, соответственно, выборки воды, грунтовых вод из тоннелей. То есть находиться в метрополитене безопасно. Параллельно еще были закуплены фильтра, организована очистка воды. Также при помощи волонтерского штаба были организованы места для нахождения мам с маленькими детьми, ну и, соответственно, для ночлега. Ще 100 мільйонів гривень на потреби тероборони Дніпра виділили сьогодні депутати міськради на 18-й позачерговій сесії. Загалом на порядку денному було 4 питання, що стосувалися змін до бюджету. Засідання пройшло у форматі зум-конференції. На ньому були присутні 55 обранців. Міський голова Борис Філатов наголосив, ситуація в місті контрольована. Українські військові боронять підходи до регіону. Тому треба переходити на економіку воєнного часу та зробити все можливе, аби в області стартували посівна кампанія. Мер закликав містян та підприємців повертатися до роботи. У Дніпрі відкрили кримінальну справу через ракетний удар Росії, завданий 12 березня. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Справу відкрили за фактом порушення законів та звичаїв війни, частина 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Стаття передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Нагадаємо, у суботу, 12 березня, російські окупанти здійснили ракетну атаку по Дніпру. Протиповітряна оборона України перехопила та збила дві крилаті ракети. Уламки ракети впали на територію одного із заводів. Відбулось загоряння. Його ліквідували. Долучитися до боротьби з Росією можна, взявши цифрову зброю. Ворог штампує багато неправдивої інформації у соцмережах, і боротися з нею може кожен українець. Для цього можна блокувати ворожі канали у месенджерах. Зокрема, у Телеграм є окремий бот, що збирає пропагандистські ресурси в одному місці. Називається він «Stop Russia». За допомогою нього кожен може заблокувати канали, що поширюють дезінформацію, а також повідомляють про місце перебування військ ЗСУ. Ми не можемо заблокувати сам телеграм-канал, але ми можемо на нього пожалітися. І чим більше скарг буде на цей телеграм-канал, і чим більше вони будуть обґрунтовані, тим
якісніше буде пропрацьована наша робота як кібервійськ України, будемо так говорити, і більше буде результат. Тобто канал може таким чином заблокувати. Все залежить від кількості підписників каналу, по-перше, а по-друге, від того, чим він займається. Якщо це канал, який, ну, умовно розповідає там про якісь там сепарські настрої, там наративи російської пропаганди розсилає, такий канал можуть блокувати довго, тому що він, ну, на думку, ну, наприклад, якщо ми говоримо за Телеграм, на думку модераторів, не несе там серйозної небезпеки. Консервні бляшанки, що могли лежати на смітнику, рятують українських захисників від холоду. Дніпровські волонтери виготовляють незвичні свічки для передової. Цілоївки краще гріють від звичайних, ба більше, на них навіть можна приготувати їжу. Про хендмейд по-дніпровськи більше знає наша Лада Донець. Консервні бляшанки, картон, віск або парафін та запалювальний гніт – це все, що потрібно для виготовлення загартованих, як кажуть волонтери, свічок. Вони здатні витримати і негоду, і війну. Робимо свічки для блокпостів і ребят, які на передовій, для того, щоб вони не мерзли і могли хоча б собі подарити пищу якусь, і не холодно їм було. Зараз доволі таки похолодало, і ми прекрасно розуміємо, що як-то гріться їм потрібно буде. І є можливості цього приміщення, дозволяють робити, по крайній мірі, свічки. Майже для всіх волонтерів тут виготовлення таких свічок у новинку. Дніпрянин Валерій старанно нарізає картон на однакові смужки. Кожна – кілька сантиметрів завширшки. Все залежить від банків. Баночка буде 5 метрів, 7, 10. Смужки нарізали, черга за парафіном. Старі свічки, що зносили люди, розтоплюють на вогні в окремій посудині. Вони будуть зараз вмахати парафін. Смужки, вкриті воском, кладуть висихати на кілька хвилин. Далі їх бере під свою опіку Світлана. Діляю фітильок для свічок. Потім його залив парафіном. Далі смужки поміщають у бляшанку. Свічка, вона в будь-якому випадку рано чи пізно згорає, а ці надовше, во-первых, вистачає, і вони як можна використовувати як костер для розжига, для підогріву. Обичні свічки ти нічого не підогрієш. Зараз над свічками трудяться 7 волонтерів. Сергій теж прийшов допомогти українським захисникам. Від свого підприємства чоловік планує передати антисептичну рідину, що стане горючим для свічок. Його раніше можна було використовувати як антисептик для рук. А наразі, враховуючи те, що він може горіти без диму, без попілу, але давати тепло, то думаю, що це буде в нагоді нашим захисникам. Сировини поки вистачає, кажуть волонтери, та потребують додаткових рук. Долучитися, допомагати виготовляти свічки для наших захисників може кожен. Інформацію можна знайти в соцмережі. Працює. Можна, в принципі, їду, я так розумію, приготувати, як на котелці. Я так розумію, це ставляться кирпичі, поджигається, і на це можна готувати їду спокійно. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Максим Іщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Соціально відповідальний бізнес. Підприємство KSG Agro, що вирощує свиней на Криворіжжі, передає щоденно до 500 кілограмів свинини військовим та в лікарні регіону. На м'ясокомбінаті, де переробляють м'ясо, побувала знімальна група «Відкритого». Щоденно на м'ясокомбінат у Дніпрі привозять за 300 голів свиней, аби забезпечити м'ясом провідні супермаркети області, а також військові частини та медзаклади. Як зазначив голова ради директорів компанії KSG Agro Сергій Касьянов, сьогодні кожен на своїй передовій наближає перемогу України. З самого початку війни підприємство Strong Trade працює без вихідних, 7 днів на тиждень. Ми забезпечуємо харчами Збройні сили України, лікарні та їдальні, в яких безкоштовно харчуються наші співмешканці. Коли йде війна, ніхто навіть не розмірковує, навіщо це потрібно. Ми маємо змогу це робити, ми це робимо. Тільки сонце сходить, на підприємстві стають до роботи декілька десятків фахівців. Реберця, стегна, сало, гуляш, ошийок – усе свіже. Кожен день дві машини привозять нам живих свиней. Далі процес переробки. Кожен день ми десь приблизно біля 20-25 тисяч кілограм переробляємо до кінцевого продукту. Після того, як свинину переробили, її фасують.
вальчики обваливают свинину, и потом через веса оно сюда происходит и вакуумируется, свежая прям мясо. Как оно завакуумируется, мясо идет на магазины, все супермаркеты, все, и солдатам помогаем мясо. З початку війни Росії в Україні бійцям та в лікарні області відвантажили 10 тисяч кілограмів м'яса. Дана машина предусмотрена для зняття шкури з шкурорізної частини. Далі ця грудина йде на магазини. Шкура окремою частиною теж продається по окремості. Свіже м'ясо по точках допомагають транспортувати волонтери. На підприємстві кажуть, загалом з початку війни переробили 150 тисяч кілограмів м'яса. Також практикують продуктові набори для соціально незахищених верств населення та сімей захисників. Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Всеукраїнський онлайн-розклад. Для тих, хто займатиметься дистанційно, хто вимушено тимчасово переїхав в інший регіон або за кордон, Міносвіти разом з партнерами запускає від сьогодні цифрову платформу. На ній учні з 1 по 11 класи матимуть онлайн-розклад у вигляді інтерактивного календаря. Школярі матимуть вільний доступ у режимі реального часу. Кожен урок містить відео, конспект та тестові завдання. А для регіонів, де нестабільний інтернет або взагалі відсутня мережа, для учнів 5-11 класів трансляція додатково запускається на телебаченні. Посилання на всеукраїнський онлайн-розклад занять на сайті Міносвіти. Ще одна цифрова новація. Відтепер у застосунку «Дія» можна слухати радіо. Для цього потрібно зайти в додаток та натиснути опцію «Послуги». Відтак кожен користувач, у якого в місті не працюють звичайні радіостанції, отримує цілодобовий доступ до перевіреної інформації. Слухати таке радіо можна будь-де та будь-коли. Громадам, які надали безкоштовний прихисток переселенцям з гарячих регіонів країни, компенсують витрати. Це стосується всіх будівель та приміщень комунальної форми власності. Про це заявив міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Зокрема, йдеться про відшкодування вартості послуг тепло, воду та газопостачання, водовідведення, купівлю дров, палетів і вугілля. Для отримання грошей громадам достатньо подати заяви до військової адміністрації та чеки або скани, що підтверджують оплату комуналки. Зробити це потрібно не пізніше 3-го робочого дня після звітного місяця. Військові адміністрації надсилатимуть Мінрегіону відповідні дані по громадам, а Мінрегіон буде готувати акт уряду про виділення коштів. Відшкодуватимуться будуть витрати на комунальні послуги, що надані з 1 березня 2022 року. Тобто на початку квітня громади матимуть змогу подавати свої заявки на відшкодування. Переселенці, які тікають від війни і зупинились у Дніпрі, шукають роботу. Аби допомогти працевлаштуватися, міська інспекція з питань праці та зайнятості населення розпочала анкетування, аби з'ясувати, який фах та досвід мають люди. Таким чином їм буде простіше і швидше підшукати роботи. До роботодавців вже звернулися з проханням надавати перевагу переселенцям, які приїхали з населених пунктів, що постраждали найбільше. Для того, щоб мати можливість зв'язатися, оскільки деякі працівники опрацьовують працівники інспекції з питань праці та зайнятості населення опрацьовують ці відомості в дистанційному режимі, ми пропонуємо два шляхи зв'язку з нами на теперішній час. По-перше, це електронна пошта work@dniprorada.gov.ua або за допомогою звернення через нашу офіційну сторінку в Фейсбуці інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради. Мед, яйця, молоко, борошно та масло. Із цих продуктів виходить ціла гора імбирних домашніх пряників. Їх господині печуть для людей, що переїхали до їхнього селища із Донецької, Луганської та Харківської областей. Аромат випічки відчуєте в сюжеті «Лади Донець». До мене прийшла геніальна ідея, яка до інших, може, прийшла 2 тижні ще назад. Но сьогодні ми будемо пекти пряники для людей, які приїхали з гарячих точок. Зазвичай ми замішуємо тісто на 1-2 порції. Цього разу продуктів набагато більше. Ощасливити ароматною домашньою випічкою хочемо за 2 сотні людей. Тісто на медові пряники замішує моя мама. Все робимо з любов'ю, як для себе. Наші прянички, гадаю, будуть дуже смачними, бо вони містять лише натуральні продукти – яйця, молоко, мед, масло. Майже всі пряники у формі сердечка. Це щоб люди знали, українці один одного люблять та поважають.
О, пахучі такі рум'яненькі вийшли. Це десь 10-та наша партія вже за сьогодні. Ми печемо пряники із 2-ї ранку, а зараз на годинку 8-ма вечора. Але зовсім не стомились, тому що робимо добру справу. Духмяних пряників вийшло більше 200. До смаколиків на додачу – чай та записка з побажанням. Ці прянички – улюблені смаколики нашої сім'ї. Ми часто їх готуємо, щоб створити домашню затишну атмосферу. Цього разу ми хочемо створити також затишну атмосферу людям, які приїхали до нашого селища, змушені покинути свої рідні домівки через військові дії. Всі пряники передали до школи, де переселенців годують. Миру, затишку та любові вам бажають. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Російський військовий корабель йде у відомому напрямку. Тепер і на поштових марках. «Укрпошта» обрала ескіз та оголосила переможця народного голосування за кращий малюнок для нової марки. Ним став український художник родом з Євпаторії Борис Грох. За його ескіз проголосували майже 2000 людей з 8000 користувачів Facebook та Instagram. Художник розповів, на створення витратив 3 доби. Нагадаємо, у перший день березня «Укрпошта» оголосила конкурс на кращий ескіз до поштової марки на тему російського корабля. На конкурс надіслали майже 500 ескізів, і серед 20 кращих обрали марку-переможницю. Незабаром її віддадуть у друк. Синьо-жовтий символ Союзу та непокори. Шотландська модна компанія випустила новий тартан в кольорах українського прапора, поєднавши його із синьо-білим забарвленням шотландського стяга. Нова картата тканина отримала назву «Україна назавжди». У компанії кажуть, зробили це на знак солідарності з українським народом. Тартан – це поширений шотландський орнамент, що складається з перехресних горизонтальних та вертикальних смуг. На фірмі, яка виробляє шарфи та пледи з вовни, заявили, зроблять все, аби новий тартан поширився по світу і став символом миру. А поки подали заявку на реєстрацію орнаменту в шотландському реєстрі тартанів. Вулиці Європи у синьо-жовтих кольорах. Художники всього світу малюють національні символи України і підписують роботи нескореним гаслом «Слава Україні». Про творчість, яка особлює всесвітню підтримку, дивіться далі. Синьо-жовті кольори дедалі частіше зустрічаються на пензлях художників з різних куточків світу. Україну, як приклад незламності духу, зображують на муралах, у графіті. Навіть малюють українські символи на тілі. Путін в компанії Гітлера та Сталіна. Такий мурал з'явився в польському Гданську. Місцевий художник Пьотр Яворський порівняв російського президента з іншими диктаторами недарма. Художник пояснив, Путін починає діяти, керуючись лише своїми імперськими прагненнями і більше нічим. А це мурал у Познані. Зеленський – Поттер, а Путін – Волдеморт. Розділив ролі чарівника та поганця художник Каву. Зеленський на фоні українського прапора та української столиці. На фоні Путіна – український прапор у вогні. Так художник зобразив війну, яку розв'язав очільник Кремля. Стій з Україною. У Литві на будівлі військової академії також намалювали стінопис на підтримку України. Чоловік та жінка у синьо-жовтих кольорах та український тризуб. У кольорах національного прапора президента Володимира Зеленського зобразили у Лос-Анджелесі. Ще один мурал на підтримку України з'явився в Сирії, просто на стіні зруйнованого будинку. Ну а ось зображення теперішнього життя українців. Бомбосховище, люди у спальних мішках разом із котами переховуються від обстрілів. Українці, ми разом і ми вистоїмо. Бо, як каже комікс, персонаж київської художниці Олени Павлової «Кіт Інжир», ми сильні і нікого не боїмося. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». Ми обов'язково вистоїмо і переможемо. Зараз час, який вимагає від усіх нас бути ефективними в будь-яких справах. Виконувати свою роботу на 100%, допомагати колегам, дбати про близьких. Це війна за нашу незалежність, і в нас немає іншого вибору, як перемогти. Слава Україні, слава героям, слава українському народові!